Подвоєння приголосних. У словах іншомовного походження не відбувається подвоєння приголосних. Наприклад, алея, басейн, група, каса, клас, колектив, пасажир, субота, тролейбус, шосе. Подвоєння приголосних зберігається в деяких словах. Бонна, брутто, ванна, вілла, мадонна, монна, нетто. Подвоєння зберігається у власних назвах. Наприклад, Голландія, Марокко. Подвоєння відбувається, якщо префікс закінчується, а корінь починається з тієї ж букви. Наприклад, беззахисний, ввечері, віддати. Подвоєння відбувається в прикметникових суфіксах «ан», «ен». Наприклад, старанний, старанність. Подвоєння відбувається в дієсловах минулого часу, які закінчуються на «с», якщо є постфікс «ся». Наприклад, пронісся, розрісся. Подвоєння відбувається, коли корінь закінчується на «н» і є суфікси «н», «ник», «ниц». Наприклад, туманний, щоденник, письменниця.